25 жовтня в Україні пройдуть вибори у місцеві органи влади. У зв'язку з цим міліція Донецької області та правоохоронці Слов'янська переходять на посилений режим роботи. Про це журналістам розповів начальник міськвідділу міліції Ігор Рибальченко. Буде задіяно практично 100% личного состава круглосуточно на охране общественного порядка. Создаются дополнительные следственно-оперативные группы, группы реагирования, быстрого реагирования. Мы просим область еще, чтобы нам дали приданные силы для охраны общественного порядка. Помимо, будут те подразделения, которые у нас находятся, дислоцируются на территории города Славянска, они будут нести охрану, скажем так, по периметру, на улицах города Славянска, а непосредственно сотрудники милиции уже на избирательных участках. Одне з основних завдань для правоохоронців – це зафіксувати можливі випадки порушення правопорядку та можливі порушення виборчого процесу. На даний момент у міськвідділі міліції зареєстровано 3 повідомлення, які стосуються виборчого процесу. По всім цим 3 случаям прийнято рішення в відповідності з законом України об обращенні граждан адміністративного і уголовного правонарушення в даних фактах. Не було встановлено, і матеріали ці списані. Одне з них пов'язане з обшуком у водоканалі. У міліції заперечують зв'язок між обшуком та балотуванням директора підприємства на пост мера. События не були яким-либо образом зв'язані з балотуванням одного з руководителів горводоканалу на должності в городській совєті. І рішення окончательне по цьому ділу вже буде прийнято виключно після избирательного процесу. Кримінальна ситуація у Слов'янську без погіршень, характерна для мирного міста. За 9 місяців було скоєно 10 вбивств. Ці злочини розкриті. В цілому кримінальна обстановка у нас стабільна, характерна для міста, який не знаходиться на території АТО, для мирного міста. Велике кількість у нас в місті Слов'янську зареєстровано більше всіх в області преступлений, зв'язаних з незаконним оборотом наркотиків, как употребление, скажем так, и задержание лиц за хранение наркотиков для собственного, так сказать, употребления, так и больше всех регистрируем преступления за сбыт наркотиков и арестовываем этих лиц, которые занимаются незаконным сбытом наркотических средств. За словами начальника міськвідділу міліції, несуттєво зросла кількість крадіжок у місті. Втім, у правоохоронців вже є напрацювання і близько 50% таких злочинів розкривають.